15 квітня відзначаємо 72-ту річницю визволення Тернополя від фашистських загарбників. Традиційно з цієї нагоди у місті відбуваються різноманітні урочисті заходи, церемонії покладання квітів. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Цей день особливий для усіх тернополян, які люблять своє місто. Тоді, у далекому 1944 році, під час боїв, було знищено майже 85% усіх міських будівель та споруд. Тож, з нагоди чергової річниці визволення Тернополя на Миколинецькому кладовищі, за участю представників міської та обласної влад відбулася панахида і покладання квітів. Також вшанували пам'ять учасників АТО. Адже дуже важливо пам'ятати своїх героїв, незалежно від того, у якій війні вони героїчно змагалися. 15 квітня 44-го року Тернопіль звільнили від нацистських загарбників. Тоді, за різними даними істориків, лише з радянського боку загинуло близько 20 тисяч солдат. Більшість з них були українці з Надніпрянщини. Крім того, сьогодні треба згадати те, що починаючи з 42-го року активно діяли загони української повстанської армії. Там, в тому числі, завдяки їхній боротьбі, також довелося звільнити місто Тернопіль. Тоді було знищено 85% всіх будівель міста. Коли радянські війська йшли в місто, поставили табличку, тут було місто Тернопіль. Тобто з того часу фактично починається новітня історія міста Тернополя, період його відбудови і новостановлення. І, звичайно, сьогодні мусимо віддати шану і повагу нашим новітнім героям, які вже сьогодні в наш час захищали всіх нас, тернополян і всю Україну на сході нашої держави. Наша історія – то передусім люди, які часто ціною власного життя дарували і дарують нам можливість жити під мирним небом, милуватися красою, зокрема, нашого сонячного Тернополя. На жаль, війна на Донбасі уже забрала чимало славних тернополян, які могли чимало зробити для розвитку і зростання свого міста. Ми повинні пам'ятати їх. Пам'ятаючи історію, ми повинні робити висновки. На жаль, мабуть, ми не до кінця сьогодні зробили повноцінну висновку і маємо сьогодні, знову ж таки, кров і, що найгірше, смерть. Тому я думаю, що ми повинні сьогодні об'єднатися, незважаючи під якими кольорами прапорів, і показати, що ми єдині. І тоді ми будемо мати спокій. І наші люди, які сьогодні захищають кордони, могли би спокійно працювати на благо своєї батьківщини України і приносити користь своїм сім'ям і всім іншим, хто проживає родинам з ними. Тому я всіх закликаю до єдності.